Виставка «Просто неба» на Європейській площі зібрала чимало охочих роздивитись світлини. Не пройшла повз і дніпрянка Алла. Подивилась фото, почитала історії під ними. Каже, найбільше вразила світлина з Херсонщини. Бо це, згадує жінка, місця дорогі їй з юнацтва. Ми всі зараз можемо спинитися всі на тому, що під Богом ходимо, дивимось на страшне і розуміємо, що волонтери – це підтримка волонтерам, дуже-дуже велика подяка. І нагадати людям, що є волонтери, бо ми вже всі до війни звикли, звикли ми, що живемо, ходимо, гуляємо, працюємо. Так що добра справа волонтерська. Фотографії розмістили на рухомих конструкціях. На світлинах волонтери, які готували людям їжу, допомагали облаштовувати побут та доставляли гуманітарні набори. Автори всіх цих знімків – українські репортери. Не залишила байдужим виставка із Ангара. Каже, без таких людей, особливо зараз, українцям було б складно. Тому показувати їхню роботу важливо. Увидів картинки волонтерів, вони з різних городів. Хочу сказати респект їм. В дане час це дуже важливо, те, що вони допомагають. Інсталяцію створили до Всесвітнього дня гуманітарної допомоги. Ці фото дуже різні, але вони відображають нас, українців, ту силу і ту міць, з якою ми дійсно проживаємо наше зараз життя, незважаючи на ті важкі часи, в яких ми перебуваємо. Дійсно, міжнародні організації, благодійні організації, громадські організації, волонтери – це супергерої. І те, що вони роблять, це дійсно подвиг. Цим заходом ми хочемо віддати шану кожному волонтеру, кожному працівникові, який працює в гуманітарному полі, а також міжнародним організаціям, ООНівським агенціям, місцевій владі, волонтерським групам і всім нам. Працюємо заради однієї великої цілі в цьому напрямку. І головний слоган, який супроводжує цей день – «Хай там що, а робота буде продовжуватися». У серпні виставку вже побачили мешканці та гості столиці. У Дніпрі експозиція буде тривати до 6 листопада. Наступна зупинка – в Одесі. Вікторія Вахрушина, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».